сьогодні, того самого гарячого моменту. Коли ви займаєтесь любов'ю, коли у вас страсть, і тут... Вона каже мені «котик». Дізнайся три заборонені фрази у ліжку. Ми щось ляпнемо. І це приведе до цього страшного слова «імпотенція». У 16-й прем'єра, що збадьорить його почуття. Як похвалити мужчину, крім стонів, охов і ахов? А у мене є волшебне слово. І ух, що відбувається. І щоночі все буде дуже добре.